Жінки готові до блекаутів. В місті розгорнуто 22 пункти незламності. Острівцем безпеки можна скористатися під час тривалого відключення електроенергії чи тепла. Коштом місцевого бюджету закупили моторну оливу для генераторів, подовжувачі, тепловентилятори. Все це передадуть на оснащення пунктів незламності. Відповідно до міської цільової програми розвитку цивільного захисту на 2023 рік коштом місцевого бюджету було закуплено необхідні технічні засоби для пунктів незламності. А саме це тепловентилятори, подовжувачі високої великої довжини, це понад 30 метрів, також моторна олива для електрогенераторів, щоб вони спокійно могли працювати якраз цей зимовий період в достатній кількості. Перебуваючи в пункті незламності, кожен має змогу зігрітися, безкоштовно підзарядити гаджети, підключитися до інтернету, випити гарячого чаю чи кави тощо. Минулої зими ініціативу створення острівців безпеки підтримали і представники місцевого бізнесу. У прилуках на базі кафе, магазинів, поштових відділень діяли пункти незламності. Дякуємо кожному підприємцю, малому і середньому бізнесу нашого міста, що у минулому році розгорнули себе пункти незламності, тим самим дали можливість кожному прилучанину прийти до вас, попити теплого чаю, підключити свої гаджети чи підключитися до інтернету. І маємо надію, що і в цьому році ми разом з вами не залишимо прилучан у скрутну хвилину.